Виповнилося 4, саме час сідати за кермо. Принаймні так стверджують професійні спортсмени, учасники Федерації картингу у Закарпатській області. Пілоти кажуть, попри те, що словом «картинг» одразу асоціюється гоночний автомобіль та крива траса, цей вид спорту доволі безпечний. Це такий вид спорту, якби він на 4 колесах, да? Тобто він має вже якусь точки, 4 точки опори. Але є також випадки, що можна десь поранитися, десь щось зробити, але це менш травмований вид спорту, припустимо, як мотоцикли або там якийсь мотокрос. Учасниками Федерації картингу у Закарпатті є близько 30 пілотів, наймолодшому з них 4. Попри те, що вдома автогонщики не мають жодних умов для тренування, всі вони регулярно займають призові місця на чемпіонатах як в Україні, так і за кордоном. Займаюся картингом 2 роки. В цей спорт мене привів батько. Тато мені розказував, як правильно входити в поворот, виїжджати. Так я добився доброго результату. Щоб удосконалювати свою майстерність, пілоти змушені постійно їздити на найближчі картодроми, які знаходяться за межами нашої області, а то й країни, що тягне за собою немаленькі витрати. Ми тут майже не збираємось, тому що ця траса не предназначена для спортивних іменно. Це для прокатного, ще дітям можна трошки покататись, попробувати. На жаль, для таких, як бачите, зараз вже тут поломка, тому що не витримує техніку, тому що це крива траса. Вона для таких швидкостей, яка ця техніка розвиває, вона не предназначена. Це траса на професійному рівні не дає змогу тренуватися. Ми, як зазвичай, їздимо чи то за кордон, чи то в Київ, на інші такі більш нормальні пристосовані траси, де можна практикуватися, настраювати техніку. Це ж все ж час, гроші. Спортсмени кажуть, своїми силами намагаються розвивати цей вид спорту у нашій області. Знайшли майданчик, власноруч його обладнали. І хоч кількість бажаючих поганяти з часом тільки зростає, на жаль, їхніх зусиль занадто мало, щоб збудувати професійний картодром. Майданчик вже використовуємо цей 2 роки. Навозили шини і це все зробили, трошки упорядочили. Це все за власні кошти, хто ходить у громадську організацію. І якби хочемо тут далі розвиватись. Я дуже радий, що картинг знову на Закарпатті, скажімо, ожив, тому що були такими. Ми їздили, я їздив це з 99-й, 2001-й. Потім був такий, пауза була, потім у 2006-2007 там люди, з 2007-го знову не було картинга. Зараз, 2 роки тому, ми ентузіасти, ми рішили, ми об'єднались, створили федерацію, спочатку клуб, потім федерацію картинга. Учасники Федерації картингу кажуть, бажаючих поганяти і справді вистачає, та через непридатність траси такий вид спорту, як картинг в Закарпатті, не просто не розвивається, а можна сказати відсутній. Пілоти сподіваються, що врешті-решт відродженням картингу у нашій області зацікавиться і влада. А будівництво професійного картодрому дасть можливість маленьким гонщикам у майбутньому завойовувати призові місця на чемпіонатах світу.